Дмитро Кулеба повідомив французькому колезі про ініціативу створення Кримської платформи – міжнародного формату, який консолідує зусилля міжнародної спільноти щодо деокупації Криму, захисту прав людини в умовах тимчасової російської окупації. Ле Дріан висловив подяку за запрошення і запевнив, що принципова позиція Франції щодо невизнання спроби анексії Криму триватиме, як і відповідна політика обмежувальних заходів щодо Росії. У зв'язку з цим французька сторона розгляне інформацію про запуск Кримської платформи, наголосив Ле Дріан. Пане Тарасе, какую роль в рамках Крымской платформы, насколько серьезную, будет занимать Французская республика? Если она согласится участвовать в ней. На сьогоднішній день найкращий період для того, щоб залучати Францію до подібних дій. Дуже грубі порушення прав людини в Росії, які відбуваються, і в тому числі справа Навального, яка для нас ніби видається не такою критичною, як те все, що інше ми бачимо. Це ж масові вбивства на Донбасі, терор, це страшні засудження, зникнення, викрадення людей, вбивства людей в Криму, які, на наш погляд, набагато страшніші. Але та ж сама справа Навального переломила щось у французів. От може це факт застосування хімічної зброї, може інші моменти, але це спрацювало. І сьогодні Франція з такого, знаєте, досить послідовного прихильника Росії, з підігрувача російським інтересам, раптом стала дуже жорстким критиком. За таких умов ми маємо допомогти французам визначитися остаточно. Пропозиція, яка була зроблена паном Кулебою, французькому міністру, вона доречна абсолютно. Я думаю, єдине, що враховуючи те, що Франція є фактично президентською державою, було би добре, щоб ця пропозиція була продубльована Володимиром Зеленським на адресу пана Макрона. Тому що все-таки основні рішення в міжнародних питаннях, особливо тих, які стосуються Росії, хоче приймати особисто Макрон. Він дуже амбітний. Тому тут є чисто технологічні моменти, що треба зробити, щоб це реалізувати. Але Франція, яка півроку назад точно не була б готова для подібних дій і гарантовано ніяким чином би не відреагувала на українську пропозицію, зараз за неї може вхопитися. Тут треба підігрувати теж тим моментом, що це є в першу чергу гуманітарна акція. Тому я якраз не згоден з включенням з нашою колегою правозахисницею. Насправді, нам потрібно в даній ситуації, я думаю, розділяти ці дві акції. Так, обов'язково на тій платформі, яка колись, я надіюсь, буде створена, має йти питання і прав людини, але я розумію, що добитися реального звільнення можна буде в дещо іншому переговорному процесі, який буде важко сумістити з жорстким пресингом на Російську Федерацію. Тому я думаю, що долучати Францію потрібно до двох акцій, до двох напрямків. Франція хоче бути учасником серйозних переговорів, серйозних дій, які пов'язані з гуманітарними питаннями. Для неї це важливо. Це є ніби певний образ французької демократії. І на це, по-моєму, зараз треба дуже активно тиснути. Що питання стосується платформ про деокупацію, ну її треба хоча б розробити, що це таке. Поки що всім пропонують, але нікому не пояснили з наших зарубіжних партнерів, що ми маємо на увазі під платформою, так званою Кримською платформою.